поїхали Даяні робити закордонський паспорт. Але для того потрібно піти і де зробити фотографії. Вони там не роблять, тому що дитина ще не тримає голову, не сидить. І ми от шукаємо, де можна зробити. Фотографії потрібно 10 на 15. Потрібно паспорт мамини або тата і той. І свідоцтво про народження. Це все потрібно, щоб зробити закордонський паспорт. Даяна! А, яка гарна! І жо! Ку-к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 у
1000. А тут не пише куди. Во, Андрій, дивись. Оце перехрестя, що зараз неподалік. Дорошенка. Бачиш? Перехрестя, центр Дорошенка. Ну я ж кажу Дорошенка. Капець, класно. Ми чекаємо. А це мов бачиш? Мені здається, що це є ракуш. Отако просто. Оце? Так. Ага. Так. А тут ще голову підніми вверх. Я бачу, ну. Голову вверх. Ага, дивіться. Ну, я не бачила того, що ще наверху є. Арсенко, вважай, не впусти. Тримайте. Ми чекаємо на фотографію. Сказали дві зробити копії, ну, щоб, знаєте, одного дати туди, на закордонний паспорт, а один собі забрати. Дивіться, яка красотка получилася. Клас. Все, а тепер йдемо виробляти закордонський паспорт. Гарна сестричка? Так. Все, подали тій мачопі документи на паспорт. Йдемо далі. Ну, ми сьогодні вже стільки справ зробили багато. Вже самі в шоці, що все виходить. Правда, Андрій? Угу. Та все швидко. Ой. Дивіться, тут такий класний парк є. Так. Нам куди? Туди прямо? Арсенко собі на каркошки. Надягни собі капюшончик. Де? Коли? Так, а що ти каже, пам'ятаю, як ми тут кафе були. То університет Івана Франка. Але тут якраз, знаєш, такими добрими людьми. Краса. Получилося. Чуєш, Арсенкою там взагалі сподобався той песик. Він від нього взагалі не відходить, ти бачив? Він каже, я його чую. Я бачу, Арсен біля того чуха. Масаж робив голови, голови псові. Діти катаються, бавляться. Таяна спить, а я займаюся. Хоч якщо на тих тренажерах займалася. Потім. А там я не знаю на яких. Коротше, зараз буду дивитись, як мені буде. Відправила Арсенка на заняття. Слухайте, так сонце світе, навіть знає, що я з вами нормально поговорю. Ладно, іду я на нову пошту. Мені там потрібно посилку забрати. Та й з вами буду говорити. Хотіла таку тему підняти, як схудення. Сьогодні вже другий день. І вчорашнього дня я почала худнути. Підключила спорт, підключила дієту. Ой, йдемте туди.
Можливо, буде сумно, тому що я йду біля дороги. Але я, в принципі, не маю де і коли з вами поговорити, тому що завжди бігаю туди-назад, туди-назад. Мені важко в плані тому, що не їсти всякі солодощі, бо тому що я взагалі солодкоїжка, я би їх їла за сніданок, обід і вечерю. Я, звичайно, зараз я нічого не буду їсти, але принаймні через тиждень буду вводити там трохи зефір, якусь таку пастилу без цукру, чорний шоколад, а потім і, можливо, такі більш солодощі. Ви знаєте, я не хочу сидіти прямо на таку жорстоку дієту, це не потрібно, це неправильно. Це погано для нашого організму, тому що ви зараз сядете на яйця і на гречку, так як я завжди розповідаю, знаєте, то потім перестанете худнути і почнете їсти все, що хочеться, і кілограми будуть набиратись назад. То і має бути в раціоні риба, деколи солодке, звичайно, не на початку. Знаєте, там одну цукерочку, десь там молочну. Чекайте. Все має бути. І м'ясо, і риба, і будь-яка крупа, і так далі. Але в менших кількостях зараз важко, бо тому що в мене шлунок розширений. Знаєте, то не то, що ти там важиш, наприклад, 50 кілограм, і поправилась на 2 кілограми, і ти хочеш скинути тих 2 кілограми. То легко, бо тому що шлунок, він вже стоїть на місці, він є, в своєму розмірі і все. А зараз він розширений, і нам потрібно його звузити. І хочеться їсти. Але я себе тримаю в руках. Я вже не перший раз худну, не перші руки. То навіть не говориться, щоб схуднути, то говориться і навіть за мій шлунок, ви знаєте. Тож мені буде легко. Я надіюся, принаймні. Можливо, ні, можливо, і будуть зриви. А може й ні. Якщо буду, я обов'язково все буду розповідати. Я взагалі не знаю. Думаю, можливо, це відео записати. Як я і скільки часу я буду худнути, як мені получалося, на чому я худла і всяке таке. Вчора в холодильнику стоїть Пасха і стоїть, знаєте, салат. Я така, хочу Пасху, але взяла салат, з'їла. Я дуже хотіла ту Пасху, знаєте, але переборола себе і з'їла салат. Звичайно, я сьогодні зранку проснулася і з'їла оцю Пасху. Небагато, але з'їла. Я кажу, я не збираюся сидіти, не знати на яких дієтах, щоб потім зійти з дієти, почати все їсти, і мені шлунок буде. Ні, я навіть з'їла Пасху і навіть з'їм там білий хліб, але ліпше довше худнути, але з правильним харчуванням, отак я можу сказати. Слухайте, перше літо йде впереді, я хочу квасу. Я б зараз навіть квас би випила. Я так люблю квас, що це просто капець. І навіть я собі його дозволю. Взагалі-то, я не сказала, з якого... Коротше, я завагітніла. Коли я дізналася, що я вагітна, моя вага була 45 кілограм. Я йшла народжувати з 71. Я поправилася на 26 кілограм. На 26. Зі злату я поправилась на 27, тобто на кілограм більше. Але зі златою я така бомба виглядала, така велика. Але я розумію, через що то, бо тому що я стартувала зі златою з ваги, коли завагітніла, мені десь було 50-52, знаєте. То ви рахуєте, різниця між 45 і 52, це взагалі 7 кілограм, і зато, напевно, я так виглядала. Зі златою більше, знаєте. Повніше навіть, так скажемо. 26 кілограм. Зараз моя вага 65. Тобто 6 кілограм я залишила, можна сказати, в пологовому. А це такий прикол. З Арсеном я завагітніла 50, народжувала 65. І коли я виходила з пологового, я нічого взагалі не залишила. Я взагалі не розуміла, чому так. Арсенко вийшов, плацента вийшла, води, все розумієте, все вийшло. А я ні одного кілограма просто не залишила в пологому. Оце було обідно. Тут хоч я скинула 6, а з Арсеном взагалі нічого. Тож, я зважилась. Як бачите, моя вага 65. І з цієї ваги я починаю худнути. Хочу схуднути до 50. Мені 45 не потрібно. Чому я дійшла була до 45? Бо тому що в мене були проблеми зі шлунком, були приступи, і я так худла, бо тому що сиділа на дієті, мені потрібно було оці виразки забрати, знаєте.
А зараз ні, мені вартує нормально там 50 кілограм важити, то все, хоча на мій зріст я маю 1,64 м, я маю важити 55, але 55 мені це взагалі не підходить. От 50 я взагалі себе буду ідеально почувати. Тож не знаю, хочу скинути за місяць 15 кілограм, а як там мій організм зараз поведеться, я не знаю. Кажу, що після третіх пологів дуже важко скидати. То чи подивимось? Я не спішу. За два, може, і скину, за півтора, за місяць. А може, взагалі зірвуся, за півроку скину. Тьфу, я шуткую, якщо щось. Що ви мені писали, там, на що мені худнути і так далі. Що я зараз гарно виглядаю. Та не знаю, та можливо краще, ніж коли важила 45. Ми недавно дивилися свої влоги, думаю, знаєте, коли ти є дуже сильно, ну, худа, ти того не помічаєш. Як почала дивитися свої влоги, дивилися, і така дивилася, матері, це то такий скелет. І коли зараз щочки появились, трохи ноги, трохи тої попи, як то кажуть, то, звісно, звичайно, що краще виглядає, але все рівно, мені потрібно забрати тих 15 кілограм, бо я себе погано почуваю, і ви, ну, зараз розумієте, чому я хочу їх забрати. Я довго взагалі думала, чи потрібно це відео вставляти чи ні, але думаю, якщо я вже підняла таку тему, як схуднення, то думаю, чому би і не показати. Але як говорять, сьогодні ти трохи така бита дівчинка, а за місяць ти вже і худа. І з нормальним тілом, то не зуби, як то кажуть. Тож отак зараз моє тіло виглядає. Зато я хочу забрати ті кілограми, трохи підкачати ті м'язи. Ну, тому що так не має бути. Гарна, але буду з мінус 15 кілограм ще гарніше. Свій живіт я трогати не буду, бо тому що я його зараз боюся. Так як я після кесарева. А от все остальне, то будемо накачувати, качати. Тож, отак то. Це не тільки спорт і дієта, я ще забула. Ще масажі. Я ж купила той такий масажер. І плюс в мене є такі всякі скраби. І масажер такий ручний. Я зараз прийду додому, обов'язково вам це все покажу. Що я роблю. І все, і спорт, і дієта, і все на купу, і всякі там скраби, масажі, і воно, вибачте, я задихалась, і воно все допоможе. Оце я маю масажер, те, що вам казувала, замовляла пола в інтернеті. Кому потрібно посилання, напишіть мені, я вам відправлю. Дуже класний, мені сподобався. Ним класно буде оті, знаєте, що в мене на ногах по бокам є вушка, ті, що я вам показувала, забрати. Та й взагалі, і бедра, і, ну, коротше, класний. Маю на увазі, навіть ще масаж файно на спину робить. Після нього спина не так болить. От такий ще продається в Єві. Так, чого він не фокусує? Не хоче? Ось такий. У мене ще є такий довгий дерев'яний, але я не знаю, де я його поставила. Чекайте, воно не може? Що таке? Чого воно не фокусує? А во, так виглядає. Теж класний. Перше наношу скраб, будь-який. І потім одним масажером натираю так шкіру, знаєте, такий масаж якби роблю. А там той, що в мене дерев'яний є, то я просто беру на суху шкіру, наприклад, знизу до верху, отак масажую. А знаєте, як ще коли зробила? Коли худнула після Арсенка, в мене ж були природні пологи, а не кесарево, то я брала мед, а мед ж є липкий, наносила на живіт і просто так мнула, як тісто. І мнула бедра, мнула живіт, Андрій мені ще масаж на бедра робив, і так худнула. То, все, і так схудла. Тож, але зараз я так не буду робити. Ну, маю на увазі після кесарева. Ходили в магазин, о, дітям сподобався оцей чай. Взяли ще дітям йогурти, сметану, цукор, пергамент і серветки. Крекер, він такий смачний і малюсенький зі сиром. Потім риба,
Такі резинки, грейпфрут, авокадо, апельсини, банани, хліб. Там у нас кефір. Отака приправа до курки. Ваніш, молоко і папір. Тата ще взяла собі зошити і серветки до школи. Скільки салату наробила. То взагалі-то Андрій почав робити, а я його доробила. Я не знаю, навіщо він так багато дав того салату, тих помідорів, огірків, але ладно, з'їмо помідори, огірки, оцей весь мікс салату. Потім ще додавала сири, гірчицю, таких, знаєте, як то в зернах, во. І заправила, зараз я вам покажу, чим. Отакою приправою. Получилося дуже-дуже смачно. Я би ще сюди тунець би додавала, але тут така, знаєте, буде вже якась як мамалига, а не салат. Взяла з собою Даяну і йду на базар. Там Діана приїхала, то вона не хотіла зі мною йти, залишилася зі Златою і з Арсеном. А я йду зараз через парк, і там якраз Андрія зустріну. Мені потрібно в Єву зайти, знаєте, тоналку купити і туш. Йду через парк. Я вже навіть встигла, була вже на тренажерах. Трохи відзаймалась, не знаю, можливо, ще вечором піду, а можливо, вже й не буду йти. Думаю, що достатньо буде то, що я займалась на обід. Я вже вдома. Я була, приїхала, а Діана мені поприбирала всю квартиру. Дай Бог їй здоров'я, як то кажуть. Я прийшла така чистота. Хороший став. Я, знаєте, я прибирала, потім почала мені плакати. Я взагалі нічого не встигла, я просто вилітала з тієї квартири, як могла, так і лишила безпорядок. Діана приїхала, поки ще пішла на базар, то Діана той. Зараз будемо зупу варити, ось зі щафля. Та й отак то. Ватні диски ще купила, то почериці, ребра. Квасок свіжий є. Діана, ти пам'ятаєш, як ми в дитинстві любили його гризти? Що ні? Реально, та то всі так робили, милий той. Філе куряче для туалету, рулет курячий, бальзам теж для туалету і пахнючка. А, і купила собі вам ту саму. Патрісі Леду, там взагалі зараз береш два треті подарунок, я наш ти знала. Але мені більше нічого не було потрібно, я ще купила туш від Maybelline, та й все. Все-таки вона сама найкраща для мене. Я найди, що збери, накидай собі їсти, чуєш? Даянка! І добре, вона катається. А я роблю ті фаршировані гриби. Отже, нарізаю, позабирала звідси ті стовбики. Хтось знає, що я роблю, начиняю сюди фарш. Але знаєте, як я роблю? Просто нарізала, їх посмажила з цибулею і з морквою, і так сюди начиняю, і потім наверх даю сир. І це теж дуже смачно. Я вже поставила яйця, зараз оцей щавель промию. Наші яйця домашні, це так, слухайте, буде смачно з домашніх яєць і свіжий щавель. Бо так. І зараз, що ти казав? І наверх сир. Буде смачно. Дуже люблю фаршировані ці почериці. Щавель майже вже доварила. І картопля з м'ясом вже готова. Чи, Андрій, чи ти хочеш, так прям було, якби засмажено дуже, а? Ні, Тако нормально? також засмажено. Ні, наш. І м'ясо вже готове. Вишиваночка. Вчителька написала, щоб діти завтра були всі в вишиванках. Так, мені зараз потрібно попрасувати, бо спідниця помита. Та й сорочка. Тоді зараз подивлюсь, чи сорочка не є брудна. Якщо брудна, то потрібно ще взагалі її попрати. Але я би не ставила в шафу брудну сорочку. Всяке буває, ладно.